Троє українських військовиків загинули, 12 поранені. Такі оперативні дані з фронту за останню добу. Найбільше втрат на Маріупольському напрямку. Там російські загарбники штурмували опорні пункти захисників біля Водяного. Дві ДРГ противника, це близько 40 бойовиків, упритул підійшли до українських позицій. Армійці відбили атаку та знищили ворожий опорний пункт. За даними розвідки, найманці зазнали значних втрат, 6 вбитих та 9 поранених. За минулу добу російсько-терористичні війська 60 разів обстріляли позиції українських захисників. Найгарячіше вчора було на Маріупольському напрямку, де ворожа піхота зранку атакувала опорні пункти морпіхів під Водяним. Отримавши вогневу відсіч, ворог почав гатити по наших позиціях з градів, важкої артилерії 152 та 122 міліметри.